Якими подіями розпочався робочий тиждень, розкажу за мить. На часі новини далі про таке. Сесійний день, підсумки позачергової сесії міськради далі. Життя з комфортом. Як іде керуючі компанії міста, оновлюють будинки. Це за заявками мешканців виконувались роботи, є вчасні сплати. Подарунки слухняним запоріжцям та святковий настрій. Ми покажемо залаштунки марафону добра, який відбувся на телеканалі ЗЕТ. Впродовж останньої доби на коронавірус на Запоріжжі захворіли майже 600 осіб. Більшість в обласному центрі. В той же час одужали понад 170 людей. Летальних випадків не зареєстрували. Запорізький регіон, а також Київ, Дніпропетровщина, Одещина та Київщина у лідерах щодо захворюваності протягом доби. Загалом же в Україні за останні 24 години зафіксували понад 6,5 тисяч фактів інфікування. Наразі кількість хворих перевищує 900 тисяч осіб. У МОЗ звертаються з проханням не ігнорувати рекомендації медиків і нагадують, що з 19 грудня в Україні набули чинності нові карантинні обмеження. Зокрема, вони стосуються проведення масових заходів в закладах освіти та громадського харчування. Також зазначають, третій тиждень поспіль фіксується зменшення кількості нових випадків інфікування. Отже, вперше ми побачили динаміку зменшення кількості активних хворих. В нас зараз 367 637 громадян України, які хворіють на коронавірусну хворобу. І це на 11 тисяч менше, ніж було на позаминулому тижні, де було 378 696 осіб. Відбулось перше пленарне засідання другої позачергової сесії міської ради. В ході засідання депутати мали вирішити низку кадрових питань, зокрема, й проголосувати за секретаря міської ради. Як все пройшло, знає Євгенія Вартій. Голосування за секретаря міської ради, формування постійних депутатських комісій та затвердження їхніх голів, обрання виконавчого комітету та заступників міського голови. Це головні питання другої позачергової сесії міськради. Після затвердження порядку денного та формування лічильної комісії, міський голова пропонує на посаду секретаря міської ради депутата від партії «Єднання» Геннадія Наумова. Згідно до регламенту, статті 63 Запорізької міської ради прийняття рішення про обрання секретаря міської ради проводиться шляхом таємного голосування. А відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно до цього закону, я перед вами, шановні депутати, вношу пропозицію обрати секретарем міської ради Наумова Геннадія Борисовича. І хоча заперечень щодо кандидатури не було, без суперечок у залі все ж таки не обійшлося. Деякі депутати висловлювали невдоволення процедурою голосування за секретаря міської ради. Долучився до цього і народний депутат Володимир Кальцев, який нещодавно активно і агресивно впливав на перебіг подій у Запорізькій облраді. Зазначив, висловлюватися буде мовою, яку розуміють його виборці, і перейшов на російську. Щоправда, не уточнив виборців, якої саме країни мав на увазі. Я звернусь до вас тою мовою, якою розуміють мої виборці. Я хочу обратитися к вам, прежде всего, Володимир Вікторович, і ко всім колегам, які сидять в залі. Ми всі прекрасно розуміємо, що відбувається. Сильно багато подій, які сьогодні свідчують про те, що в цій залі хочуть проконтролювати депутатів. Я ще раз кажу, мені потрібен тут обласний совет. По очереді. Це перше. Друге. Не потрібно мені тут управляти тим, чим ви не можете управляти. Не то, що ви не можете, просто не можете по закону. Тому ще раз, за мене. Є лічильна комісія. Вона визначилася з процедурою, а ми зараз підемо голосувати. Ну, і ще раз кажу, в мене питання тоді. Ви не хочете голосувати? Не голосуйте. Ви проти кандидатури? Скажіть, що ми проти, голосувати не будемо. Буде все зрозуміло. Ніхто ж підтасовувати нічого не буде. 65 бюлетнів, от вони й пішли.
Ряд депутатів, членів лічильної комісії, звернулися до своїх колег, аби ті не піддавались на загрози і провокації та не розхитували ситуацію. Разом з тим запевнили, що процес голосування проведуть виключно у законний спосіб, відповідно до регламенту міської ради. Я думаю, ми самі можемо розібратися в Запорізькій міській раді, як нам голосувати, що нам робити. А якщо вже в Верховній Раді там порядок навели, то це інше питання. Хоча я впевнений, що там ніякого порядку ще нема, і є ще потрібно робити народним депутатам у Верховній Раді, домагатися найбільше збільшення депутатських можливостей, там фінансових возмилищів для Запоріжжя конкретно, для Запорізької області, але нуль. Голосування за секретаря міської ради все ж таки відбулося. Щоправда, без участі депутатів від Європейської солідарності, які з невідомих причин відмовились брати участь у процедурі. За її результатами кандидатуру Геннадія Наумова підтримали 28 народних обранців із 35, які отримали бюлетені. Цих голосів не вистачило, аби сьогодні обрати секретаря міської ради. Після оголошення результатів голосування мер Володимир Буряк закрив перше пленарне засідання позачергової сесії. Адже згідно прийнятому на засіданні регламенту, воно мало тривати до 18:00. Наступне має відбутися 23 грудня. Євгенія Вертій, телеканал ЗЕТ. Цього року обласної ялинки на площі фестивальній не буде, так само, як і святкового містечка та ковзанки. В обладміністрації зазначають, відмовились від будь-яких святкувань через пандемію коронавірусу. Кажуть, таким чином намагаються уникнути скупчення людей та запобігти розповсюдженню інфекції. Проте, зазначають, запоріжці та гості міста відчути святкову атмосферу можуть у закладах культури, які працюватимуть з дотриманням усіх карантинних норм та пропонуватимуть глядачам новорічні вистави. Керівники прекрасно розуміють, що дотриматися цих положень, які Кабміном і сьогоднішні, і взагалі попередніх, і всіх засідань комісії ДНС, будуть дотримані всі вимоги, масочний режим, соціальна відстань, допущення в кількості, яка не дозволена згідно норм. Тобто все це керівники закладу розуміють. І разом з організаторами, які наприклад будуть організовувати більше ніж одна-дві години, інша маса, все ж не проговорюється. Тому все це, чому ми перевели це в закриті приміщення, тому що там ми можемо ситуацію контролювати. У багатоквартирному будинку на вулиці Узбекистанській, 17, триває ремонт першого під'їзду. Працівники знімають стару штукатурку та наносять новий шар. Коли завершаться роботи та що ще зроблено в будинку, розповість Анна Крамаренко. Розпочали ремонт першого під'їзду тиждень тому. Зараз працівники зі шпателями у руках наносять новий шар штукатурки і ґрунтують. Снимаем, которая отходит штукатурка, размываем потолки, потом шпаклюем сверху. І білим мілом красимо. Ремонту цей під'їзд не бачив уже досить давно. Пришвидшив процес індивідуальний договір, який мешканці уклали близько року тому з керуючою компанією. Завдяки такій взаємодії та вчасній сплаті за утримання будинку тут виконали ще чимало робіт з оновлення будівлі. Тут буквально вчора провели герметизацію швів більше 100 погодних метрів. Це за заявками мешканців виконувались роботи. Є вчасні сплати, тому є можливість на такі заявки, на поточні ремонти реагувати оперативно. В жовтні місяці тут відремонтували близько 150 квадратних метрів м'якої покрівлі, замінили. Також відбувалось оновлення мереж у підвалі будинку, замінювалися ділянки гарячого трубопроводу зношені. Ще раніше тут замінювався каналізаційний випуск. Ремонт у першому під'їзді обіцяють завершити за кілька тижнів. Мешканці другого теж звернулися до керуючої компанії «Місто для людей», аби запланували оновлення і їхнього під'їзду. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. Заборонений контент. У Запоріжжі поліція викрила чоловіка, який створював та розповсюджував порно. Під час обшуку правоохоронці вилучили у нього техніку, на якій зберігались відеоролики. За даними слідчих, чоловік виготовляв порнографію за власної участі та завантажував на свою сторінку у соцмережі. Наразі триває слідство та вирішується питання про оголошення чоловікові підозри. Йому може загрожувати до 3 років обмеження волі. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті.
У ДТП в Чернігівському районі постраждали двоє осіб. Аварія сталася між селищем міського типу Чернігівка та селом Верхній Токмак. Водій «Шевроле» з'їхав у кювет та перекинувся. Кермувальник і пасажирка автівки отримали травми. Їх забрали до лікарні. Машину за допомогою спецобладнання дістали рятувальники. В Олександрівському районі патрульні викрили чоловіка з наркотиками. Під час перевірки у нього знайшли 8 пакетів із забороненими речовинами. Для з'ясування усіх обставин на місце викликали слідчого. На набережні біля недобудованого мосту виявили чоловіків, які намагались викрасти металеві конструкції споруди. Їх зрізали та завантажили у легкові машини. Очевидець, котрий викликав поліцію, вказав, де саме були зрізані конструкції. На місце викликали слідчих. У Мелітополі виявили торговельний кіоск, де продавали тютюнові вироби без акцизу та дозвільних документів. Поліцейські вилучили звідти понад 6 тисяч пачок цигарок. На реалізатора склали протокол. Статистика COVID-19 та підсумки позачергової сесії міськради. Про це те інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Подарунки слухняним запоріжцям та святковий настрій. Ми покажемо залаштунки марафону добра, який відбувся на телеканалі Z. Пробіжи й допоможи. Як волонтери за допомогою спортивної акції хотіли привернути увагу до проблем безпритульних тварин. Привіт, дуже нуждаються в допомозі. Крок у доросле життя. В урочистій обстановці свій перший офіційний документ – ID-паспорт – отримали 32 підлітки. Це сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, яким виповнилося 14 років. Із важливою подією їх привітали представники міської влади. У Палаці дитячої та юнацької творчості вручили пам'ятні подарунки, годинники з гравіюванням «Хай щастить». Така традиція у Запоріжжі існує вже протягом 24 років. Це тільки діти, яким виповнюється 14 років. Тобто вже саме за законом дорослішають трошки раніше, тому всі отримують ID-карточки, і ми хочемо, щоб це свято запам'яталося, щоб саме дійсно це було пам'ятним подарунком, тобто відлік часу дорослого життя. У День Святого Миколая на телеканалі Z відбувся марафон добра. Протягом 3 годин наші журналісти та гості ефіру розповідали про добрі справи та вітали запоріжців зі святом. Захід проходив одразу на кількох локаціях, докладніше розкажуть наші журналісти. На святково облаштовані локації у торговельному центрі, про секрети вдалого батьківства та особливості виховання у дитячому будинку сімейного типу розповідає подружжя Ляшенків. У родині семеро дітей. Месяц назад мы обратно пополнились еще тремя детками. Теперь у нас 6 приемных детей. Ну, даст Бог, мы на этом не будем останавливаться, потому что по своему опыту я поняла, что чем больше детей, тем легче. Та День Святого Миколая – це насамперед час добрих справ. Діти отримали від чарівника подарунки за гарні вчинки. Коли Святий Миколай кладе їм подарунки під подушки, вони повинні знати, що вони робили цілий рік. Дуже добре допомагали батькам, вчилися дуже добре в школі, хоча сьогодні це справа нелегка. Також у рамках марафону «Добра» команда телеканалу «Z» спільно з благодійниками завітали до запорізьких дитячих будинків та привітали малечу зі святами. Нам вдалося завітати до 3 дитячих будинків та подарувати їм невеличкі сюрпризи, які вони самі побажали і хотіли отримати від Святого Миколая. Вони отримали насправді увагу від дорослих, показали, що вони вміють, і ось це головне. Ефір – це вже таке, ми робимо один для одного свята, не забуваючи про те, що насправді дорослі, вони теж, скільки років їм не було, але у кожного дорослого є всередині дитина. Зробити якісь добрі справи. Ми з волонтерами їздимо в дитячі будинки, проводимо свято. Але в цьому році карантин і зробили такий телемарафон онлайн. До них завітав уже Святий Миколай, їх поздоровив. А сьогодні за допомогою телеканалу Z всі діти бачать цей телемарафон, цей святковий концерт і здобувають це свято вдома. Про добрі справи йшла мова і у студії телеканалу Z. Наші гості ділилися своїми особистими історіями, професійним досвідом та розповіли, які програми діють у місті для дітей. За дорученням міського голови Володимира Буряка робляться дитячі бібліотеки, ремонтуються дитячі музичні школи,
Робляться нові відділення дитячі в лікарнях, стоматологічні відкрили навчасі. Тому все це робиться для дітей. І я хочу сказати, що от якщо червоною ніткою провести через всі програми, то завжди ти зрозумієш, що будь-яка доросла програма, а в неї є дуже багато чого для дітей. Казкового настрою святковий день додали й запорізькі творчі колективи, які виступили у прямому ефірі біля новорічної ялинки. Артур Торкін, Олександра Прошина, Сергій Регеда, телеканал Z. Пробіжи й допоможи. Привернути увагу запоріжців до проблем безпритульних тварин взялися волонтери. На території притулку «Дай лапу, друже» влаштували добрий забіг. Як це було, розповість Олександра Прошина. Біля воріт притулку «Дай лапу, друже» зібралося 20 людей. Усі вони – учасники доброго забігу. Їм треба не лише подолати певну відстань, але й у такий спосіб привернути увагу до проблем безпритульних тварин. Готується до старту і Анжеліка. Розповідає, собак та котів обожнює, тому робить усе можливе, аби допомогти їм. Я хочу допомогти животним, тому що люди не розуміють цю відповідальність за животних. Хочеться їм допомогти. Я вирішила прийняти участь у забігу, тому що я є волонтером тут. І треба привернути увагу громадськості к такої проблемі, що приют дуже нуждається в допомогі. Тому що животних багато, а допомоги не вистачає. Такий забіг влаштували за допомогою всеукраїнського порталу Coin Challenge. Притулок «Дай лапу, друже» став офіційним партнером. На сайті, зокрема, можна залишити і пожертву на отримання хвостатих вихованців притулку. Каждый бегун, который там регистрируется, он может выбрать нашу компанию для того, чтобы помочь нашему приюту. Ну и так как я являюсь волонтером этой организации, меня очень привлекло это мероприятие. И я тоже захотела как бы, это мероприятие вот организовать для того, чтобы помочь приюту, так как я обычный человек, у меня небольшие финансовые возможности. А таким образом мы можем как бы, собрать больше помощи для приюта. Наразі у притулку «Дай лапу, друже» знаходиться близько 300 тварин. Волонтери зазначають, усі вони потребують щоденного піклування. А це не лише годівля. Кроме еды, еще мы очень нуждаемся, конечно же, в финансовой помощи, потому что в основном животные, которые к нам попадают, это больные, травмированные, старенькие. То есть мы помогаем именно категории вот таких животных. То есть очень много средств уходит на лечение, на вакцинации, на стерилизации. И, конечно, без этого ну никак. Или можно прийти и привезти что-то в приют, купить корм, крупу, поводочки, ошейники, как бы, и просто передать на помощь животным. А ось після самого забігу усі охочі мали змогу вигуляти собак. Для кожного з них волонтери обрали чотирилапого. Олександра Прошина, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Мархаба – так арабською звучить слово «привіт». Цей правопис особливий тим, що слова та речення пишуться не у звичний для нас спосіб, а справа наліво. Цифри ж зліва направо. До Дня арабської мови представники нацменшин у Запоріжжі презентували тематичну виставку. На світлинах – величні будівлі Об'єднаних Арабських Еміратів. Окрім цього, організатори виставки зв'язались із послом цієї країни та подякували за співпрацю. Организуют впервые в Запорожье выставку про Арабских Эмиратов и развитие Арабских Эмиратов. Название этой выставки, как вы уже знаете, достижение Арабских Эмиратов в плане толерантности. Действительно, многонациональность и, скажем так, разные вероисповедания в Арабских Эмиратах дали возможности брать с нее пример, как можно жить толерантно, понимая друг друга, уважая культуру друг друга. Цель этой выставки, которая посвящена Дню арабского языка, не сколько показать красивые виды и картины одной из самых передовых стран мира, Объединенных Арабских Эмиратов, сколько подчеркнуть идею толерантности, которую они в себе несут уже очень давно. Поринути в справжню казку мають можливість маленькі запоріжці, завітавши до обласної філармонії. Для них підготували новорічну шоу-програму. Діти зустрінуться з феєю країни казок і героями своїх улюблених мультфільмів. Більше розповість Анна Крамаренко. Свої двері дітям відчинила казкова країна. Дівчатка та хлопчики зустрілися з феєю країни казок і символом 2021 року – бичком. А ще з героями улюблених мультфільмів, зокрема Фіксиком, Тімоном, Пумбою, Лялькою Лол, Аладдіном, Жасмін і Ельзою. У декого з артистів у шоу-програмі по кілька образів.
Меня задействовали в разных образах. Это всегда большая честь для артиста. И в данной программе у меня одни из самых таких, мне кажется, красивых, нежных, романтических номеров. Это образ Эльзы и также Жасмин. И немножечко о музыке, нотка. На мне, как на артисте в данной программе, лежит тема любви. Любви, переживаний, первой любви, любви сестры к сестре. Я буду в роли Мышильды, злой, вредной мышки, которая хочет закончить, чтобы этот Новый год только мыши были главными. А бычок пусть подождет, пока его еще время не пришло. Добро победит, Дед Мороз придет, всем подарит подарки, так что с Новым годом! Увесь захід пронизаний інтерактивом. Разом з учасниками шоу-програми діти танцювали біля своїх місць у залі, відповідали на питання, міркували над загадками. А ще їм нагадали правила гігієни та карантинні норми. У цьому році у нас ігри налаштовані на повторення ще раз правил гігієни. Ми їх навчаємо носити маску, мити ручки, дотримуватись дистанції. Кожен наш артист сьогодні, який задіяний, має діточок, тому ми всі наші номера, всі наші ігри, всі наші якісь цікавинки випробовуємо на власних дітях і знаємо, що їм подобається, що їм треба і чим ми можемо їх здивувати. Маленькі глядачі зізнаються у захваті від побаченого і дуже радіють зустрічі зі своїми улюбленими героями. Мені подобалось Ельзіна плаття, снігурочки. Ми в залі робили, повторяли, що мити руки антисептиком, тримати дистанцію, надівати маски. Шоу-програму організували з дотриманням усіх протиепідемічних вимог. Переглянути новорічну виставу можна буде в грудні та на початку січня. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z. На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Z.